полковнику, Прикарпатський військово-спортивний ліцей, з нагоди свято останнього дзвоника Вишкова, заступник начальника полковника. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас святом останнього дзвоника! Слава! Вільна! Вільна! Сьогодні прозвучить останній дзвоник для ліцеїстів Прикарпатського військово-спортивного ліцею, а для 55 наших випускників в останніх стінах Прикарпатського ліцею. Ми хочемо побажати нашим випускникам щасливої долі. Ми хочемо побажати, щоб вони здійснили свої мрії і плани. Ми маємо велику надію, що випускники 2024 року Прикарпатського військового ліцею продовжать славні традиції наших випускників попередніх років. Педагогічний колектив приклав немало зусиль для того, щоб ви були успішними, для того, щоб ви могли долати ті труднощі, які будуть обов'язково на вашому шляху. Щасливої вам долі, всього вам найкращого. Слава Україні! Героям слава! Прошу вшанувати пам'ять першого директора ліцею, учасника визвольних змагань Ориса Дичковського, та героїв-випускників ліцею, героя України майора Степана Тарабалка, героя України капітана Степана Воробця, героя України рядового Леоніда Бутусіна, підполковника Олега Селідбовського, капітана Олега Перегуди, капітана Юрія Позняка, лейтенанта Андрія Рудака, лейтенанта Михайла Тилічука, лейтенанта Василя Ферштея, лейтенанта Михайла Пенгрена, сержанта Андрія Луканюка, рядового Віктора Семчука, рядового Володимира Кушлика, рядового Володимира Синківа, рядового Василя Мармуса, рядового Івана Андріящука, рядового Василя Габрита, рядового Сергія Порохницького, рядового Володимира Витошка, рядового Станіслава Сахніка, рядового Юрія Вишневського, рядового Івана Яремчука, рядового Петра Татарина, рядового Святослава Попроцького, які поклали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України в російсько-українській війні хвилиною мовчання. Право покласти квіти надається випускникам 2024 року. Сьогодні у ліцеї нашим проводи прощальний смуток лине з далини. Збирає він у пам'яті роки, які прожили недаремно юнаки, що підійшли вже до того порогу, звідкіль відправляться незвідану дорогу. Тут посіяли майбутніх зерна, тут вібрали в душу паростки добра. Пам'яті не раз сюди іще поверне, нині ж із ліцеєм розставатися пора. Тож, Україно, мирним шляхом їх веди. Як втомляться, не пошкодуй від бою. Вони вливаються в захисників твоїх ряди з надією на спокій, вірою, любов'ю. Станьте, погляньте в замріяну вись. Вірим, згадаєте день цей колись. Піснею, птицею, над полем пшеницею. Думою дивною над Україною. Світ у великий сьогодні злітайте. Як в ньому буде, звісно, не знаєте. Подихом, вітром у зоряній млі, брати, соколи, вже не малі. До слова запрошуємо заступника начальника Надвірнянського територіального центру комплектування соціальної підтримки майора Руслана Возденчука. Незважаючи на всі труднощі, які спіткали нашу державу, ми знову далі стоїмо в строю. Ми маршируємо під гімн.
Завдяки нашим чоловікам і жінкам, тисячі чоловіків і жінок, які зараз боронять нашу державу на суші, на морі, у повітрі, ми маємо можливість стояти тут, маємо можливість отримувати знання і маємо можливість продовжувати жити нормальним життям. Маю честь бути вихователем Прикарпатського військового спортивного ліцею, мати потужних випускників, які зараз в складі Сил оборони боронять нашу державу, мужньо виконуючи свої обов'язки. Дивлячись на вас, бачу майбутнє нашої держави, майбутнє наших Збройних Сил України. Тому, в першу чергу, хочу побажати нашим випускникам терпіння, мужності, тому що вас чекає нелегкий, тернистий, але почесний і праведний шлях майбутнього військового офіцера Збройних Сил України і інших силових структур. Тому завжди пам'ятайте, що ви є гордість нашого народу. З гідністю несіть це ім'я. Пам'ятайте, де ви отримали вашу базу, ваш фундамент, де був закладений. Завжди пам'ятайте про ліцей. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І що би не сталося, завжди тримайте стрій. Слава Україні! Від педагогічного колективу ліцею до слова запрошуємо класного керівника 113-го навчального зводу Нищик Оксану Миколаївну. Роки, роки, не вплинні, не вбаганні. Вони пливуть рікою в небуття, безодні тихо тонуть і зникають. На жаль, рокам немає вороття. Та пам'ять, джерело життя і безсмертя, вихоплює з глибини років те, що було найкраще, наймиліше. Що не заблудиться в гущавині віків? Життя – це таємнича книга. І скільки в ній незвіданих доріг, ти озирнешся і помітиш, як пролетів за роком рік. Дорогі наші випускники, швидко пролетіли роки вашого життя в ліцеї. Сьогодні особливий день у вашому житті. Він є радісним і водночас сумним. Сьогодні ви подолаєте ще один важливий етап у вашому житті. Це останній день, який ви проведете у стінах рідного ліцею. У цей достатньо нелегкий час. Я від імені всього педагогічного колективу, від класних керівників, вихователів, хочу побажати вам здійснення всіх ваших мрій. Знайти себе, стати відповідальними за свої вчинки і слова. Попереду у вас довге і цікаве життя, сповнене мрій і сподівань. Але завжди пам'ятайте про тих, хто був поруч з вами всі ці роки. Знайте, що ми завжди готові прийти вам на допомогу. Ми бажаємо вам щасливої дороги у доросле життя, міцного здоров'я, добробуту, мирного неба над головою та рідної землі під ногами. Вмійте дружити, вмійте любити, вмійте цінувати і пам'ятати. Від випускників 2024 року до слова запрошуємо головного сержанта 111-го навчального зводу Уткіна Назара. Ми, випускники 2024 року, сьогодні відчуваємо певну тривогу, бо для нас прозвучить останній дзвоник. Ця урочиста подія запам'ятається кожному із нас на все подальше життя. Зізнаємось, що були складнощі, які нам вдалося здолати з великими зусиллями. Не все нам вдалося, але завдяки вашій наполегливій праці прийшов цей день. Складаємо щиру подяку кожному, хто нас вчив, годував, лікував, виховував, загортував нас. Просимо вибачення за пустощі і непродумані вчинки, про які сьогодні щиро шкодуємо. Схиляємо низьку голову перед усім педагогічним колективом і щиро обіцяємо пронести через все життя. Нехай любові і тепла у вашому житті стає все більше і більше. Здоров'я вам і мирного життя на рідній землі. І на згадку про випускників 2024 року прийміть, пане полковнику,
цей подарунок. Слава Україні! Під звуки мелодії ліцеїсти вручають незабудки та квіти працівникам Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Сонечко встає, і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти. Випускники 2024 року висаджують деревце на алеї випускників. Вітаємо вас, синів прекрасної землі, проораної вже нині забутими чумацькими шляхами. Ними вам доведеться не лише мандрувати, а й будувати світ нової України, продовжувати славні традиції ваших наставників, зберігаючи шляхетність заради миру і спокою. Віримо, що згуртування здобути у ліцеї вам допоможе в усьому. На згадку про навчання у ліцеї ліцеїсти 80-х навчальних зводів дарують випускникам незабудки. До слова запрошуємо Світлану Петрівну Лопачук. З ліцейного і з рідного порогу, з найкращої юнацької весни, у добрий час, у світлу путь дорогу, благословляєм вас, сини. І з хлібом сіллю раду проводжає, щоб вам жилось достатку і теплі. Ми від душі вам, діточки, бажаєм любові, миру, щастя на своїй землі. Дорогі наші діти, сьогодні особливий день у вашому житті. Закінчується безтурботне дитинство і розпочинається відповідальне доросле життя. Років навчання в ліцеї пролетіли, немов ключ перелітних птахів. Ми, ваші батьки, бажаємо вам успіхів, цікавих людей, звершень, досягнутих цілей. Приймайте випробування з гордою піднятою головою і ніколи не опускайте руки.
Адже життя складається не тільки з радісних моментів. Ми бажаємо вам щасливого життя, в якому буде панувати мир, радість і впевненість у завтрашньому дні. Будьте щасливими і гідними людьми. Дорогі, шановні наші вчителі, адміністрація навчального закладу і працівники ліцею, від імені всіх батьків ми хочемо висловити вам надзвичайну вдячність за все, що ви зробили для наших дітей. Сказати вам просто спасибі – це не сказати нічого. Довіряючи вам своїх дітей, ми були впевнені, що вони потрапляють в надійні руки. І ми не помилилися. Без вашої підтримки, без вашої уваги, без ваших зусиль нам, батькам, не вдалося б досягти тієї головної мети, до якої ми йшли і продовжуємо йти. Ви допомагали і направляли наших дітей. Ви переживали за своїх ліцеїстів не менш, а можливо й більше, ніж ми. Низький вам уклін за вашу нелегку працю. Від щирого серця прийміть щирі слова величезної подяки від всіх батьків. Спасибі вам! Запрошуємо батьків Лілію Ігорну, дочку та Івана Михайловича Лавришина благословити хлібом на щасливу дорогу випускників 24-го року. Отримує старшина Лопачук Сергій. Столі, засіваємо двір прощальними словами. Чим заплатимо вам, рідні батьки, у боргу ми вічнім перед вами. Випускники ліцею запрошують батьків, працівників на вальс. Thank you.
Слово для зачитання наказу має заступник начальника з навчальної роботи Інницька Надія Борисівна. Наказ начальника ліцею від 31 травня 2024 року номер 112 про відзначення кращих з нагоди завершення 2023-2024 навчального року. На виконання річного плану роботи ліцею за підсумками освітнього процесу, за високу результативність у міжнародних конкурсах та турнірах, успіхи у навчанні та активну участь у громадському та освітньому житті ліцею. Наказую, з нагоди останнього дзвоника, за високі показники у навчанні та всеукраїнських учнівських олімпіадах та конкурсах, нагородити похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні предметів географія, громадянська освіта, віце-сержанта 113-го навчального взводу Василика Максима. Також Максим нагороджується грамотою за зайняте друге місце в другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з правознавства, географії, історії, грамотою навчально-наукового юридичного інституту за активну участь у 5-й олімпіаді з правознавства, дипломом другого ступеня Департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації за перемогу у другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук України, дипломом другого ступеня Департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації за зайняте друге місце на обласній учнівській олімпіаді з питань місцевого самоврядування, децентралізації влади та публічного управління, дипломом Департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації за перемогу у третьому етапі 23-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості у номінації «Історія України та державотворення», дипломом Пенітенціарної академії наук України за участь у всеукраїнському конкурсі творів есес правової тематики та грамотою начальника ліцею за активну участь в освітньому процесі та громадському житті ліцею. Нагородити похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні предмета «Фізична культура» віце-сержанта 111-го навчального взводу Уткіна Назара. Також Назар нагороджується грамотою за активну участь в освітньому процесі та громадському житті ліцею. Нагородити похвальною грамотою за особливі успіхи у вивченні предмета «Фізична культура» Матушка Назара Андрійовича. Нагородити похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні предмета «Мистецтво» Лавришина Святослава Івановича. Також Святослав нагороджується грамотою за активну участь у громадському житті ліцею та з нагоди останнього дзвоника. Нагородити похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні предмета «Фізична культура» ліцеїста 112-го взводу Гапчука Мирослава. Нагородити грамотою за зайняте перше місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства та зайняте друге місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади «Як ти знаєш Біблію» ліцеїста 111-го навчального взводу Миколу Андрійчука. Також Микола нагороджується дипломом Пенітенціарної академії наук України за участь у всеукраїнському конкурсі творів есес правової тематики. Також Микола нагороджується грамотою начальника ліцею за активну участь у громадському житті ліцею. Дипломом третього ступеня нагороджується Арсен Демидюк за участь за перемогу у другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Також Арсен нагороджується дипломом за підписом міністра освіти як переможець 21-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості.
нагороджується за зайняте перше місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади «Як ти знаєш Біблію» та друге місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства ліцеїст 103-го навчального взводу Дарій Кузімчак. Нагороджується ліцеїст 112-го навчального взводу за зайняте третє місце в другому етапі олімпіади з історії Роман Дудюк. Нагороджується за зайняте місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій Святослав Жолобко. Також Святослав Жолобко нагороджується грамотою за активну участь в громадському житті ліцею. Нагороджується за зайняте третє місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови ліцеїст 111-го взводу Сергій Кускулич. Нагородити грамотою за зайняте третє місце в другому етапі Всеукраїнської олімпіади з англійської мови віце-сержанта 92-го взводу Гільтайчука Ігоря. Нагородити грамотою за зайняте третє місце в другому етапі Всеукраїнської олімпіади з правознавства ліцеїста 92-го навчального взводу Резнікова Арсенія. Нагородити дипломом Пенітенціарної академії України за участь у всеукраїнському конкурсі творів есес правової тематики старшого ліцеїста 91-го навчального взводу Волочія Дмитра. З нагоди останнього дзвоника за активну участь в освітньому процесі, громадському житті ліцею нагородити грамотами головного сержанта ліцею Лопатчука Сергія, старшого віце-сержанта 112-го навчального взводу Осташука Олександра, віце-сержанта 112-го навчального взводу Григу Володимира, старшого ліцеїста 111-го взводу Тоцького Іллю, старшого ліцеїста 113-го взводу Огородничука Андрія, старшого ліцеїста 113-го навчального взводу Тайчука Вадима. Ліцеїста 111-го навчального взводу Косила Владислава. Також Владислав нагороджується грамотою за активну участь в спортивному житті ліцею. Ліцеїста 111-го взводу Соловчука Артема. Ліцеїста 112-го взводу Чинчика Юрія. З нагоди останнього дзвоника за активну участь в спортивному житті ліцею нагородити грамотами таких ліцеїстів: віце-сержанта 102-го навчального взводу Дороговича Василя, віце-сержанта 103-го взводу Бібаніна Іллю, молодшого віце-сержанта 111-го взводу Бойчука Олександра, старшого ліцеїста 111-го взводу Аннюка Ростислава, ліцеїста 111-го взводу Науменка Дмитра, ліцеїста 102-го взводу Шарука Андрія, ліцеїста 103-го взводу Гуцуляка Романа, ліцеїста 102-го взводу Гришка Святослава,
молодшого віцесержанта 92-го навчального взводу Демидюка Святослава. Ліцеїста 93-го навчального взводу Козаченка Назара. Ліцеїста 93-го взводу Костельного Дениса. Нагоди останнього дзвоника. За підготовку двох переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів членів Малої академії наук України нагородити грамотою вчителя історії Нищак Оксану Миколаївну. Також Оксана Миколаївна нагороджується грамотою за підготовку двох призерів другого етапу всеукраїнської олімпіади з історії, грамотою Департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації за підготовку переможця третього етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості у номінації «Історія України та державотворення». Також Оксані Миколаївні вручається подяка за підписом міністра освіти за сумлінну працю, особистий вагомий внесок в справу навчання і виховання підростаючого покоління та підготовку переможця 21-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості. За підготовку чотирьох призерів другого етапу Всеукраїнської олімпіади з правознавства нагородити грамотою Краюшкіну Надію Юріївну. Також Надія Юріївна нагороджується грамотою Департаменту освіти і науки за підготовку переможця обласної учнівської олімпіади з питань місцевого самоврядування. Подякую директора навчально-наукового юридичного інституту за фахову підготовку учасників 5-ї олімпіади з правознавства та подякую Пенітенціарної академії України за підготовку учасників всеукраїнського конкурсу творів есе з правової тематики. Нагородити грамотою за підготовку призера другого етапу всеукраїнської олімпіади з англійської мови Білічак Галину Володимирівну. Нагородити грамотою за підготовку призера другого етапу всеукраїнської олімпіади з англійської мови вчителя Бузін Марію Мирославівну. Нагородити грамотою за підготовку призера другого етапу всеукраїнської олімпіади з географії вчителя Дякун Надію Романівну. Нагородити грамотою за підготовку двох призерів другого етапу обласної олімпіади з християнської етики «Як ти знаєш Біблію» вчителя Гринєва Романа Любомирєва. Вручити подяку Харківського національного університету імені Каразіна Дубей Наталії Дмитрівні за підготовку учасників всеукраїнської олімпіади з фізики. Нагородити грамотою за сумлінне виконання службових обов'язків педагога-організатора Савчук Ольгу Володимирівну. Нагородити грамотою за сумлінне виконання службових обов'язків командира першої роти полковника Шамрайова Віктора Івановича. Нагородити грамотою за сумлінне виконання службових обов'язків командира другої роти підполковника Колюжева Олександра Івановича. Нагородити грамотою вчителя інформатики Ільницьку Надію Борисівну. Стой! Ліцей! Сюди! Я передачу прапора ліцею випускникам 2025 року. Кроком! Кром!
Прапор ліцею. Передати! З прапором ліцею на встановлені місця. Руком! Запас, узявши собі в настанов батьківські слова, це честь і порядь, це сила і правда свята, і віру нам дав, надію, а також любов, що в миру море, що не проливалася кров. Треба на захист, пліч-опліч стаєм, як один. Не бути неправді, і злу біля нас не пройти. Читає старший військ-сержант 112-го взводу Грига Володимир. Я, випускник Прикарпатського військово-спортивного ліцею, перед матір'ю Україною, батьками та педагогами, урочисто клянусь гідно нести по життю високе звання захисника української держави, шанувати традиції і звичаї українського народу, пам'ятати, що ми, діти козацького роду, внуки славних пращурів, що не корилися ні мечу, ні кулеметному вогню, а свято вірили у світле майбутнє України. Міцно тримати в руках синьо-жовтий стяг волелюбності, слави і гордого духу нашого народу, примножувати славні багаті здобутки дідів і батьків наших у боротьбі за волю України, берегти і шанувати рідну мову, що не дала обірватися в серцях дітей своїх струнами національної гордості. Україно моя, кожен свій крок буду звіряти з твоїм кроком і зроблю все для того, щоб при рідних дітях не була сиротою, а стала рівною серед вільних народів світу. Клянусь підтримувати ліцейне братство завжди, де б я не був і ким би я не був,
високо нести звання випускника Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Клянусь! Клянемось! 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 Для благословення до слова запрошуємо отця Романа та отця Ореста. Слава Україні! Героям слава! Ой, слава, ой, слава! Україні слава, хай живуть герої і наша держава. І ці слова, вони таки надихають, і вони таки додають нам позитивному розумінні гордості, хоч з християнської точки зору гордість вважається одним з найважчих гріхів, але гідність – це є гідність, і гідність – це є наша слава, гідність – це є наш стимул до боротьби і до тої слави, яку Україна на сьогоднішній день має у цілому світі. Здається, більшої слави, як Україна, на сьогоднішній день немає. Шановна дирекція, адміністрація, шановний педагогічний колектив, батьки, сестри, випускники, ліцеїсти і ліцеїсти, які ще навчаються і наступний рік будуть навчатися, нехай Господь благословить усіх нас на оцю боротьбу, яка триває і яка буде тривати ще не один рік по всій ймовірності. Маємо дикого сусіда, на якого лікарства нема. І наше завдання – бути сильними. Я ще в юних роках, дуже в юних роках, почув таку розповідь про польського одного видатного борця, який був маленького росту, а його тато йому сказав: якщо тебе не будуть боятися, тебе будуть зневажати. І цей вислів, він повинен бути в наших душах, в наших серцях. Нас повинні поважати за нашу силу. А ми цього варті. Ми живемо сьогодні в дуже трудних часах. Ще такого є небезпеки людство, все людство. Здається, в історії людства ще немало, як небезпека є теперішня. А ми на передовій цієї боротьби. Ще в 70-х роках була одна така пісня складена, ніби символ процвітання післявоєнного. Променисті міста в голубім легкокрилі. Але до сьогоднішніх днів, до сьогоднішніх подій є такий термін переспів. Переспівана ця пісня на сьогоднішні події. Ти поглянь, лебедині міста на степах у руїнах згорають, знову у нас неспокійні літа в громовицях і бурях минають, роззіртилась в пожежах війна, і залізні осідлано коні, сивина, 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 вже нові запорошує скроні. У глибоких зіницях очах роз'ятрилась нежданна тривога, на розбитих воєнних, безсонних кровавих ношах, на розбитих воєнних дорогах багряніє у вогнях далина і вистукує серце в безсонні. Сивина, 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 вже нові затуманює скроні. Рано вам довелось, молоді, на шляхи неспокійні ступити і пройти крізь воєнні путі, і шляхи прабатьків повторити. Вам дісталось у спадок синам жар сердець і тумани червоні. Сивина, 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 жаль вже й вам запорошила скроні. Скільки тих скроней запорошено, скільки журавлів відлетіло в той вирій, з якого вороття немає. Але в цьому і є наша слава. І ви, молоді випускники, стаєте в ряди тих захисників, які будуть захищати славу, честь. Благослови вас, Господи, бережи вас, Господи, провадь вас, Господи, через ці нелегкі шляхи. А ми будемо молитися за вас, бо і ми вклали у вас
часточку свого життя. Ми прийняли часточку від наших попередників-борців, а ви приймаєте цю естафету і будете її нести. Благословення Господнє до вас, з Його благодатію чоловіку любим, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Слава Україні! Благослови, Господи, на гідне несення свого нелегкого обов'язку захисту батьківщини. Благословення Господні з Його благодатію чоловіку любим завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення Господні на вас з Його благодатію чоловіку любим завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благослови нас, спаси нас, Господи. Благословення Господнє, благодатю щедротами чоловіку любим. Бережи вас, Господи, і веди вас, Господи, в цьому житті нести з гідністю честь, славу свого українського народу. Благословення Господнє на вас, з Його благодатю чоловіку любим завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благослови, спаси, Господи. Благословення Господнє на вас. Благословення Господнє на всіх вас, батьків, сестрів, Ренат, друга, для прощання з прапором ліцею. Рову, руч! Кроком, руч! Ще буде школа і навчання. Нас вересень покличе на шкільний поріг для вас сьогодні.
день прощання, і перед вами тисячі доріг. Тож дай вам, Боже, в мирі жити, військове осягнути ремесло, країну захистити, світ любити. Нам залишаєте своїх сердець тепло. Ну от і все. Лінійка урочиста скінчиться зараз. І в останній раз дзвенить для вас ця пісня урочиста і до глибини душі хвилює нас. Дзвенить останній дзвінок. Прапор! Друга!
урочистості з нагоди останнього дзвоника вважати закритими. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ними, браття, у Божій сторонці. Вишуйте діло, ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького. Згодна. По місцям занять. Кроком. Рух.